дуже добре, що парламент визначився з датою інаугурації саме 20 число, а не 19. Я думаю, що в першу чергу це добре для новообраного президента. В день національного трауру і в день вшанування національної трагедії негоже було би, щоб новообраний президент приймав присягу. І дуже важливо, що завтра в урочистостях новообраний президент прийме присягу і представить свій план для країни. Наш план ми представили в п'ятницю. І я очікую, що, в принципі, базові підходи будуть однакові. Треба всеосяжна реформа Конституції. Необхідно скасування імунітету. Необхідно зменшення кількості народних депутатів. Необхідна, на кінець-то, ліквідація обласних державних адміністрацій. Необхідна реформа політичної системи. Важливо, що новообраний президент запропонує по відновленню територіальної цілісності України. Який у нього є план? Надзвичайно важливо, який пакет економічних законів буде запропонований президентом. Так само парламент буде очікувати кадрових призначень, а точніше кадрових пропозицій від новообраного президента. Що я вчора побачив, позавчора, по діяльності парламенту? Парламент готовий до співпраці з президентом. І всі ці дискусії там про дострокові вибори, строкові, ну це пуста дискусія, тому що мова йде про що? Про 2 місяці раніше чи 2 місяці пізніше? Не про це мова йде. Мова йде, порушується Конституція України чи не порушується Конституція України. І новообраний президент чітко заявив про те, що він не буде схожий на своїх попередників. А це означає, що він повинен її гарантувати. Тому парламент повинен проявити максимальну співпрацю з новообраним президентом, а президент повинен запропонувати новий порядок денний. І завтра, в день інаугурації, ми очікуємо в його промові порядок денний президента Володимира Зеленського. Ви згадали, що у п'ятницю представили план дій, зокрема у п'ятницю Народний фронт вийшов з коаліції. Чому саме зараз? Для того, щоб сформувати нову коаліцію, новий президент, новий порядок денний, нова коаліція. Тобто, правильно я розумію, фактично парламент минулий тиждень не працював, тоді виходить, якщо? Парламент працює більшістю. Так. Коли парламент голосує 226, це означає... І закон про мову ми ж теж минулого тижня ухвалили. Абсолютно. Це означає, що парламент працює. І це ще один доказ того, що парламент працюючий, і парламент повинен допрацювати свою каденцію до 27 жовтня. А далі народ України визначиться, кого і які політичні сили підтримувати.